конкурсу «Мистецтво без обмежень 2020 Рибалко Вікторія Вікторівна, Гравотинська дитяча школа мистецтв імені Бориса Кудрика. Два перстені, Володимир Івасюк. Я пішла я в півночі понад тихою водою, зачерпнула в руки срібло, те, що місяць там залишив, і зробила з нього перстень. А як сонце вітало в мене вранці в чистім полі, я знайшла вінок з барвінку, недоплетений вчора, і зробила. Лабильник пар довкола і війни біолончей не сумой. Запесно травним бутрумодів забуду, два перстені нагадай, нагадай, як забудеш, не це те, що не полюбиш, не сумой.